Першого дня чемпіонату України з велосипедного спорту в Кам'янці-Подільському учасники восьми вікових категорій змагалися в дисципліні крос-кантрі. Це траса з крутими підйомами і спусками поблизу фортеці. Серед дівчат лідирує та фінішує першою кам'янчанка Марія Кушко, неодноразова чемпіонка області і України. Жарко, траса фізично тяжка і технічно багато моментів складних. Суперниці теж сильні приїхали з різних областей, то тяжко було. Цю спортсменку Україна делегує на Європейський олімпійський фестиваль в Словенії 26 липня, розповідає її тренер Андрій Саражинський. Каже, дівчина за стислий термін досягла високих результатів. Вона прийшла, взагалі не вміла на велосипеді кататися, їздити, навчили її. І так потрошки своєю наполегливістю і впертістю вона вийшла на такий рівень. Кам'янчанин Андрій Стрільчук тримається на трасі другим та фінішує, пропускаючи вперед іногороднього суперника. Та каже, скільки часу склав розрив між ними. 12 секунд. Я радий. Я думав, буде трошки гірше. Так нормально постарався. Того року він навозив 3 з чимось хвилин, зараз 12 секунд, я думаю, це нормально. За словами Андрія Саражинського, серед кам'янчан є й інші спортсмени, які мають високі досягнення. У нас є і дівчата, і є у нас і дорослі імениті спортсмени, які в складі збірної України, чемпіонка Європи Попова Ірина, Тітаренко Дмитро, неодноразовий переможець міжнародних рейтингових змагань та чемпіонатів України. Збірна Хмельницької області складається з 11 учасників – хлопців та дівчат різного віку. Це кам'янчани та хмельничани. Усіх же учасників на чемпіонаті України 127 із 16 областей України. Змагаються спортсмени до 15 липня в кількох дисциплінах, каже викладачка велосипедного спорту Національного інституту фізичного виховання і спорту України Наталія Піанковська, головний суддя змагань. За її словами, в 23-му році українські велосипедисти активно беруть участь у змаганнях після карантинної перерви та першого року Великої війни. В цьому році дуже багато соревновань, змагань перевели, дуже багато. І по шосе, і по треку, і по байку, і по BMX, і по кросу. У крос-кантрі маунтинбайкери долають дистанції відповідно до віку і статі. Найдовшу дистанцію їдуть дорослі чоловіки – 7 кіл по 3,5 кілометри кожен. Начальниця управління молоді й спорту Хмельницької обласної військової адміністрації Наталя Томисяк каже, траса важка, але на міжнародних змаганнях спортсмени долають складніші шляхи. Це взагалі олімпійська дисципліна, і ця траса відповідає так, як наші спортсмени виступають на олімпійських іграх, на міжнародних змаганнях, на Кубках світу. Наша область на високому рівні в цьому виді спорту. Саме тренер Андрій Саражинський, представник міста Кам'янця-Подільського, він культивує цей вид спорту. Усі траси для всіх дисциплін чемпіонату України різні і досить складні. Та цієї складності недостатньо, каже чотириразовий учасник Олімпійських ігор та дворазовий європейських змагань луганчанин Сергій Рисенко. Зараз вони роблять ще більш складніші траси технічно характеру. І наші українські траси треба совершенствувати. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.